ми перебуваємо в відділі поліції Києво-Святошинського району міста Боярка, вулиця Хрещатик, 88, в актовому залі, де зібралися громадськість, а саме громадські формування з охорони громадського порядку. Я голова правління громадської спілки «Громадська безпека плюс 380». Ця спілка створена в цьому році, в травні місяці, заснована громадськими формуваннями міст Обухова, Ірпіня, Українки, Вишневого, Ірпіня і громадську організацію «Поліцейський закон і порядок», які я теж очолюю. Які проваджують свою діяльність на громадських засадах на допомогу поліції щодо проведення патрулювання, навчання, своєго роду практикум, такий форум. Ці спільні заходи – це важливо, тому що співробітники громадських формувань і співробітники поліції, вони обмінюються досвідом. І повинна у нас бути спільна співпраця. І саме обов'язково, щоб населення бачило, щоб у нас була взаємодія з населенням. Бо без громадськості ми не розкриємо ні одного злочину, ні його не будемо профілактувати. Тому населення повинно нам довіряти. Всіх нас тут зорганізував і зібрав це громадська спілка «Громадська безпека», яка лобіює законодавчі проекти щодо створення муніципальної варти або муніципальної поліції на місцях. Тому ми і проводимо такі заходи, і будемо проводити далі, і в цьому напрямку ми працюємо. Спілка має мету – це лобіювання закону, щоб був створений спеціальний правоохоронний підрозділ муніципального призначення, який буде займатися громадською безпекою. Також спілка спілкується в правовому захисті членів громадських формувань населення, координує співпрацю з правоохоронними структурами і з органами влади. І, як приклад, ми взяли місячник відпрацювання громадської безпеки в Київській області і формування спільно п'ятницю та суботу, або п'ятницю та суботу, спільно з поліцією ми відпрацьовуємо міста по громадській безпеці, щоб ми могли єдиним таким фронтом лобіювати наші інтереси і допомагати органам поліції захищати громадян від злочинних посягів.